Олена прийшла на акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісти воїнів. Каже, її чоловік, військовослужбовець 25-ї окремої десантно-штурмової бригади, перебуває в російському полоні вже 614 днів. Говорить, востаннє спілкувалися телефоном 28 листопада 2022 року. Він сказав все. Я не знаю, я, мабуть, звідси не вийду. Документи мої знаходяться побратими. Надіюсь, тобі все вишлють. Одне прохання було тільки вижити. Вижити любою ціною, але, на жаль, він найбільше боявся полону. І це з ним сталося. 1 грудня на Луганщині він потрапив до полону. Менша донька постійно ходить зі мною на мітинги. Старша пару разів виходила, але закінчилось плачем, і ми вирішили, що краще бути вдома. Цього разу не стримала сліз і молодша донька Вероніка. Каже, сумує за батьком. Я вірю і чекаю на повернення тата. Надіємося, що скоро війна скінчиться, що ООН і всі звернуть увагу на наші прохання, вимоги це зупинити. Ще одна учасниця акції Інна каже, її чоловік, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, потрапив у полон 12 квітня 2022 року в Маріуполі. Про його місце знаходження дізналася від колишнього військовополоненого. Він був в одній камері з моїм чоловіком до серпня місяця 23-го року, то він мені надав всю інформацію. І сказав, що мій чоловік чекає на обмін, вірить, що Україна його поверне. Нам дуже тяжко. І ми розуміємо, що нашим хлопцям тисячу разів там тяжче. Ну, оцю невідомості, що з твоєю рідною людиною, де він, чи він їв, чи він пив. Ну, просто ми всі сходимо з розуму. А ось чоловік Руслан і Юрій, який стримував російську агресію у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, нині, за словами жінки, вважається безвісти зниклим. Ми познайомились з ним у лютому 23-го року, і перше поранення він одразу отримав. Потім після поранення ми одружилися в місті Курахове. І через тиждень після весілля його відправили на позицію з хворим коліном, з температурою. І, на жаль, більше нічого не знаю. Це був 3 квітня 2023 рік. Все, що я знаю, те, що їх 12 чоловік було, хлопців, які з ним потрапили на відео, вже є підтвердження. Буквально вчора я дізналась про те, що вони в полоні, але за мого поки що нічого не відомо. Офіційно безвісти зниклий і чоловік Людмили. З кінця 2022 року про військового 46-ї бригади жодних звісток. Однак, каже жінка, не втрачає надію на його повернення додому. Його мобілізували, а в декабрі, грудні 10-12-2022 він зник. Безвісти під Бахмутом Донецької області. Зараз виходимо на акції, чекаємо. Віримо, що він повернеться і буде все добре. Наші рідні – це герої, які заслуговують на гідне ставлення і незалежну підтримку. До акції долучилися 147 людей, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка сектору превентивної комунікації відділу превенції Миколаївського районного управління поліції Алла Жугда. Порушень громадського порядку під час заходу не виявлено. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.